дуже приємно знаходитися в вашому місті. Сам я народився в маленькому селі, називається воно Світлогірське, там, де Орск попадає в Дніпро. Зараз живу, працюю і, так би мовити, творю в місті Києві, в столиці нашій. Дуже дякую за запрошення, з великою радістю поділюся своїм маленькою історією, яка трапилася зі мною буквально кілька місяців тому, а майже цілий рік пройшов вже після мого повернення. Все розпочалося з 3 класу, я ще навчався в школі. В мене народилася ідея, мрія, тоді з'явилася мрія в мене, об'їхати навколо світу. Тільки я тоді ще не знав, на чому це буде здійснено, чи це може бути диліжанс, чи може це буде пароплав, чи потяг, я ще не знав. Але забігши в клас географії, вчитель залишив глобуса на столі після уроку, а я тоді навчався в 3 класі. І ми бігали, я забіг, подивився, взяв в руки глобус перший раз в житті і згадав мультик, який я дивився кілька днів тому, Віллі Фог «80 днів навколо світу». І в мене виникла ідея, а чи дійсно реально виїхати з мого села з одного боку, із села через Лучки, а повернутися з озір. Чи це реально, чи нереально? І так от з 3 класу ця ідея не давала мені покою. Майже 20 років. Я закінчив школу, вступив до Дніпропетровського університету економіки, бізнесу та права. А весь цей час, будучи школярем, будучи студентом, я займався мотоциклами, займався всім тим, що мало двигун внутрішнього згорання. Мені було цікаво все, що пахло бензином і мастилом, але я не скільки любив його нюхати, скільки любив коперсатися в ньому. Так от, весь свій вільний час я присвячував саме цьому виду дозвілля. Більше того, це все переросло в трошки іншу форму. Я почав займатися туризмом, мототуризмом. Моя перша мандрівка була, мені було 18 років. Я поїхав на мотоциклі Дніпро в Крим подорожувати, проїхавши майже 2000 кілометрів за 10 днів. Ламався, жив у людей, жив і в кущах ночував, бо в мене був тільки намет з собою, подушка і сухарі в дорогу, щоб з голоду не померти. Тобто було всякого, і після повернення з Криму я зрозумів, що ідея проїхати навколо світу, вона живе в мені, ця мрія до сих пір жива, і я хочу це зробити саме на мотоциклі. Це трапилося в 2000 році, я зрозумів, що я хочу зробити це на мотоциклі. Я чомусь це все розказую, я просто хочу підвести до того моменту, коли я вирішив почати вже діяти, саме робити. Після того, коли я переїхав до Києва, я змінив свою професію. Дуже часто на своїх зустрічах з молоддю, а я проводжу зараз також просвітницьку соціальну роботу по школах, по інститутах, я дітям кажу, що ви не бійтеся міняти, не бійтеся вчитися на бухгалтера, а ставати актором або якось інше. Я, наприклад, вчився на фінансово-економічний факультет, спеціальність банківська справа. Пропрацював я в банку буквально років 2-3. І зрозумів, але не в образу тим, хто працює в банку, що ця мавпяча робота абсолютно не для мене, тому що сидіти зранку до вечора за комп'ютером, писати якісь незрозумілі для кого і звіти про зустрічі з якимись клієнтами, ну, така брідятина, якщо чесно. І я просто почав деградувати, працюючи в банку, я перестав зростати, я почав котитися внизу, і 3 роки мене стало, буквально на 3 роки. Потім я зрозумів, що ні, все, фініта ля комедія, я хочу щось зміняти в собі. І я змінив абсолютно все кардинально, я переїхав до іншого міста, я переїхав до Києва, з міста Кременчука, бо жив я і працював в банку саме в Кременчузі. Я переїхав до Києва з 200 гривнями в карману і з сумкою, без родичів, без друзів, без нікого. І так там залишився і вже живу там 7 років майже, 6. Спочатку кілька років я працював, можливо, рік агентом з нерухомості, займався брокером, агентством нерухомості, брокером працював. А потім став журналістом. І зараз, коли мене запитують, хто я по спеціальності, ким я працюю, я завжди відповідаю, я працюю собою, я Валерій Кришин, це моя робота. Але якщо «А як так? А як же? А як ти заробляєш?» Я кажу, ну це не ваша справа, як я заробляю, але якщо дуже це таке запитують, так а все ж таки, чим ти заробляєш на життя? Я кажу коротко, журналіст, а все, тоді зрозуміло. І, до речі, дуже цікаво, коли мене в Америці запитували, в своїй мандрівці,
А де я взяв гроші на подорож і взагалі як я їду подорожую. То щоб довго їм не пояснювати, я їм кажу, що я журналіст, я пишу на процесі своєї мандрівки статті, веду свою авторську колонку в кількох журналах в Україні і таким чином заробляю собі на гонорарах на дорогу. І в принципі це так і було правда, це була правда, але не основна була фінансова. Фінансування не тільки від моїх статей. Але зразу питання відкладали, все, всім стало все зрозуміло і лишні питання більше не задавали. Так от, у 2006 році, ми до цієї малюнки ще повернемося, але я хочу показати вам оцей слайд. Я зачитаю початок його і, в принципі, там і кінець вже. Сьогодні 29 декабря 2006 год, 3 часа 25 минут. Я, Валерка, в этот момент даю себе слово и ставлю себе цель – кругосветное путешествие. Я буду делать все, чтобы осуществить эту мечту. Кругосветка. Удачи мне и мой підпис. Це було 29 жовтня 2006 року. Це вже був рік, я кажу, у Києві. Я зрозумів, що в мене є можливість в Києві самореалізуватися, бо все-таки місто більше трошки, ніж Кременчук. І я хочу вже починати щось робити для своєї мандрівки. І я розпочав цю перший крок, як в фільмі Форест Гамп, який сказав, «Большое путешествие начинается з першого шага». Так от і мене, моє здійснення моєї мрії розпочалося з цього маленького листа, який я заламінував, вклав туди $1 на собі на удачу і відправив батькам в село. І сказав, що село далеко від Києва, майже 400 кілометрів. І сказав їм, що прийде час, я скажу, коли ми його відкриємо і зачитаємо. Не пояснював, що там написано, в мене вже знають кліп чи сплять. І так він пролежав там майже 5 років пролежав цей лист. У 2009 році я придбав цей мотоцикл, який сьогодні знаходиться зі мною разом. Ми з ним приїхали вдвох сюди з Києва сьогодні. Це Honda Africa Twin. Не в рекламу Honda. Honda, в принципі, реклами не потребує, роблять дійсно якісні продукти, але не про Honda сьогодні. На цьому мотоциклі я здійснив свою першу мандрівку, тренувальну мандрівку до Владивостоку. Хто в географії Шурум-Брум, то я розумію, що це від Києва трохи далі, ніж Львів. Це майже 12 тисяч кілометрів по дорогам далеких від стандартних, від якісних. Тому це був такий тренувальний... А, тут карта є. Я зараз покажу. От тут Київ, а отут Владивосток. От, дякую. Подорож тривала 2 місяці, я з'їздив туди і назад на цьому ж самому мотоциклі. Повернувся живий-здоровий, зрозумів, що мотоцикл я вибрав правильний, я готовий емоційно і фізично до здійснення своєї мандрівки. І розпочалася серйозна кампанія по підготовку до конкретно вже до подорожі. Я склав маршрут приблизно, яким я хотів проїхати. Я почав на список ставити країни, які я збирався відвідати. Безумовно, фінанси треба було знайти, тому що, перепрошую, по моїм підрахункам приблизно десь $50 000 мала коштувати така поїздка. Це без урахування готелів і так далі, і так далі, і так далі. Цілий рік я займався цією справою, нічим іншим, крім підготовки до навколосвітньої подорожі. Я розібрав повністю того інтека мотоцикл цей. Я механік з дитинства і з 5 класу розбирав човнові мотори вихрік, тому я знаю, як він влаштований, і механічна допомога механіки мені не потрібні були. Я сам розібрав, викохав кожен гвинтик і болтик, перевірив усі підшипники, сальники, пильники, втулки, щоб я був впевнений в тому, що все пройде чітко, що нічого не зламається. Замінив необхідні розхідні матеріали на ньому, презентував цей мотоцикл на виставці Motobike в 2010 році. Весь цей час цього року, окрім мотоцикла, ще займався особисто собою. Емоційно я був готовий, фізично ходив до басейну, займався вправами, ранкова зарядка, я завжди її робив, але на тому періоді особливу увагу приділяв саме фізичній підготовці. Візи потрібно було отримати. Я не можу зараз в рамках нашої сьогоднішньої зустрічі детально про все розказати. Кому буде цікаво, ми можемо після мого виступу поговорити про конкретні питання. Може, хтось якийсь хоче почути рекомендації щодо віз і так далі. І фінансування. Я знайшов фінансову підтримку Федерації мотоциклетного спорту України, і вони якби виступили генеральним спонсором. І слава Богу. Але було дуже складно. У мене сьогодні перед виступом хтось запитував, як знайти спонсорів. Я скажу, що дуже складно їх знайти.
дуже складно, щоб саме головне, щоб вам повірили і дали гроші на вашу експедицію чи подорож, ви повинні самі собі вірити, бути впевненим собі на 100%. Тоді, коли ви самі впевнені, люди вам повірять. У 2010 році я стартував свій науково-освітній подорож, виїхавши з Києва 20 серпня 2010 року. Я проїхав через територію Росії, спустився до Казахстану, проїхавши через весь Казахстан. По карті видно, а карту збільшити не можна, ні? Чи можна якось? А, окей, ладно. Тут видно от Казахстан. О, Казахстан. І в мене в планах було перетнути кордон з Росією, а потім спуститися вниз з Монголії. Я хотів поїхати через пустелю Гобі. Але ви, проїхавши буквально кілька кілометрів від столиці Казахстану Астани, буквально 150 кілометрів, переднє коло самого мотоцикла вибухнуло, тому що в нього передня камера виявилася бракована, потім показало вскриття. Я злетів в кювет. Разом з мотоциклом, як кажуть мотоциклістам, є такий сленг low side, тобто ти падаєш просто набік з мотоциклом, і це трапилася халепа зі мною. Як кажуть в Англії, shit happens, або в Америці так само кажуть. І дійсно це трапилося, дерьмо, я зламав ліву ногу. Я зламав ліву ногу, кілька хвилин я пролежав в незрозумілій позі під мотоциклом. Не намагався підвестися, але не зміг, тому що мотоцикл був повністю завантажений всім моїм скарбом. І ну, буквально 2-3 секунди паніки, мабуть, коротенькі, легенькі, тому що зразу раз, так знаєте, все так перед очима, що все скінчилося, майже тільки розпочалося. Проїхав 5 тисяч кілометрів, попереду ще скільки тисяч, а все скінчилося, тому що я ляпнувся. Але зупинився автомобіль, вийшли люди звідтіля. Тут варто сказати, що випадковість не випадкова, випадкових речей в житті не буває, нічого в житті випадково не відбувається, все закономірно. Що посієш, та й пожнеш. Якщо ти сьогодні когось обдурив, то будьте певні, що через 5 років, через 10 так само вас обдурять, а може навіть і завтра. Тому не випадково цей автомобіль мав гідравлічний задній борт, бо це був вантажний автомобіль. Вийшли люди, бо це сім'я, допомогли мені підвестися. Мотоцикл завантажили в кузов, мене в кабіну занесли, і ми разом з ними поїхали до найближчого травмпункту міста Єлімінтау, де санітарки сконстатували мені все-таки, що там перелом, а я не тішився думкою, що там може просто бути вивих і все. І наклали мені гіпс і сказали, що місяць ти маєш лежати і нікуди не їхати. А місяць, а це був вже вересень. В місяць залишитися ще в Казахстані, а потім через Росію і Монголію їхати в листопаді, це вже буде запізно, тому що там вже буде сніг, заморозки. З однієї сторони комарів немає, а з іншої до медведів вже, медведі вже будуть спати, це плюс, і комарів не буде, це також плюс, але сніг і заметіль, це звичайно, що мінус. Тому 2 тижні я провів в Казахстані з гіпсом і далі продовжив свою подорож з гіпсом на лівій нозі на мотоциклі. Мені хлопці знайшли мотокросові ботинки великого розміру, 46-го, при тому, що в мене 42-й. Це, знаєте, такий був момент істини, коли вони привезли ці ботинки до мене. Я лежав тоді 2 тижні у знайомих мотоциклістів в столиці в Казахстані, в Астані. І вони привезли мені, і тут мав такий бути момент, коли я їх збирався надягати. Якщо їх надягаю, ботинок на гіпс, значить я їду далі. Якщо я його не надягаю, значить от варіантів немає, треба залишатися ще на 2 тижні, щоб місяць пройшов після перелому. І тут всі затягнули подих, я клац, його надягнув, він став як влитий. Більше того, я навіть міг ходити без милиць в цих кросових ботинках. Але все рівно на всіх зупинках я стрибав на одній нозі, на заправку стрибав на одній нозі, намет навчився ставити на одній нозі, стрибаючи за 2,5 хвилини. Це мій такий власний рекорд особистий. А ще, до речі, забув сказати, що всю свою мандрівку я не включав зупинки в готелях, тому що мені було цікаво кайфанути від справжньої атмосфери, від справжньої енергетики всіх країн, куди я збирався поїхати. Тому в мене був професійний спальник, намет мій, повністю автономне пересування, вода, примус газовий, все було з собою. Я тільки заїжджав в супермаркети, затарювався полуфабрикатами якимось, і там потім дорозі їх готував. Або обідати заїжджав в придорожні кафе, але завжди на ніч ставав в лісі, або в тайзі, чи в тундрі, чи в пустелі Атакама, чи десь в інших місцях, але без готелів. І це, в принципі, було прикольно. Після гіпсу я вже в Владивостоці,
переправився паромом до Південної Кореї, з Південної Кореї покатався по Кореї, вилетів літаком до Сполучених Штатів Америки, і по Сполученим Штатам Америки я покатав мало небагато, десь 1020, мабуть, 40 днів я катався, спустився вниз, потім з заходу на схід, потім вниз в Майамі, і тоді доїхав до кордону з Мексикою. На своїх зустрічах з дітьми в школах я багато розказую цікавих пригод, які там вказані в Мексиці. У нас час лімітований, тому коротко скажу, що Мексика – офігенна класна країна. Мексиканці найбільше всього з усіх людей, яких я зустрів, схожі на нас. Такі ж самі щирі, такі ж відкриті, такі ж кльові, такі, знаєте, справжні. От ми з вами, ми справжні. Такі ж самі мексиканці, вони справжні, вони не грають якусь, є театри, безумовно, там треба грати роль. Але дуже багато громадян інших країн, вони грають роль. Наприклад, без образ. Я взагалі не люблю, коли хтось ображає якісь нації, особливо це стосується діячів шоу-бізнесу, забув як його прізвище, той, що каже, американці, вони же тупі. Справді ніхто не тупий, вони просто різні, вони інші, не такі, як ми. Людей тупих не буває. Просто буває різне виховання, різна освіта, ми всі абсолютно різні. Через що от американці, вони такі, вони кльові, вони особливі, і вони дуже люблять грати, вони постійно вам посміхаються, хоч їм все рівно абсолютно пофіг, як ви дуєте чи не дуєте, бо ви заходите в магазин. І я такий, я постійно жартував. Заходжу завжди, hello, how are you doing? I am doing good, and what about you? Вони спочатку попішали, ну я потім пожартував, але мені подобаються американці, мексиканці, всі. Так от, а от мексиканці, ви заходите, якщо в нього настрою немає, і ви йому не подобаєтеся, то він отак з вами буде стояти розмовляти. Якщо ви подобаєтеся, він буде вам посміхатися і запропонує, наприклад, залишитися в нього на ніч вдома. І повечеряти разом з ним, з його родиною. Такі випадки були в мене в Мексиці. Так от, після Мексики була наступна країна – Гватемала. Потім після Гватемали був Гондурас. До речі, правильно, Гондурас, а не Гондурас, як часто кажуть, навіть в нас, в українських засобах масової інформації. Після Гондураса була Нікарагуа, Коста-Ріка, Панама. Після Панами була країна наступна, мала бути Колумбія, вона, забігаючи наперед, скажу, що вона таки була, але з маленькими проблемками. Справа в тому, що коли я розпочинав свою підготовку, мені в представництві Колумбії сказали, що віза в Колумбії вам не потрібна, якщо у вас є американська віза і шенгенська віза. Ці дві візи разом в паспорті дають вам безкоштовний і безпроблемний, безвізовий в'їзд на територію цієї країни. Так само, наприклад, як в Панаму і деякі інші країни Центральної Америки. Коли я причалив на човнові разом з мотоциклом, бо переходу прямого немає між Панамою і Колумбією, в мене паспорт, служба міграції конфіскувала, сказали, що в тебе будуть великі проблеми. Через 24 години, якщо ти нам не зробиш, якщо ти нам Тобто вони сказали так, що в тебе мала бути віза, громадянин України треба мати візу в Колумбію, візи в тебе немає, тому паспорт забираємо, даємо 24 години, через 24 години, в найгіршому випадку ти підеш до в'язниці на 5 років з конфіскацією майна. Якби це була ситуація, наприклад, Еквадор, Колумбія, або Венесуела, Колумбія, то це була звичайна депортація, або сказали, хлопці, повертайтеся з того місця, де ви приїхали, робіть візу і назад до нас. А в моєму випадку була порт Картахена, класне місце, але клоака, розсадник, всякого, знаєте, от такого нелегального бізнесу, наркотики, проституція і так далі, так далі, так далі. Тому для місцевої влади це був такий ласий шматок і хотіли поіміти. Але не вийшло, тому що, як потім виявилося, чому я на цьому акцентую увагу, капітан Хаган, він сам німець, той, який мене доправив човном до Колумбії. Коли він повернувся без мого паспорта на палубу, він сказав, що Валера, у нас дуже великі проблеми, і дали нам 24 години. Якщо ми це все не зробимо, а що вони не сказали, просто сказали 24 години і все, то забирають тебе до в'язниці, мене до в'язниці як співучасника, бо я капітан мав бути впевнений в тому, що в тебе є віза. І наші яхту, і в мене яхту, там мотоцикл забирають, відбирають.
Я не буду пояснювати довго, розказати, як ми знайшли інтернет на цьому палубі яхти, але він спустився на землю, поповнив рахунок на своєму телефоні, під'єднали його до мого лептопу. Я написав терміново імейл в Україну з повідомленням SOS, як в фільмі про два, «Ben I need help». Приблизно десь така ж сама була текст мого листа в свою Федерацію мотоспорту України. Буквально пройшло кілька годин, і вказав номер телефону, який був, через який ми тримали зв'язок із капітаном Хагеном, тобто його номер. Через кілька годин Федерація мотоспорту України зв'язалася з Міністерством закордонних справ, МЗС, знайшли найближче посольство до Колумбії, хто в географії не шрум-бурум, покажу пальцем, де Перу знаходиться, ось і все. В Перу, в Лімі, знайшли найближче посольство до України. Наш посол зв'язався із товаришем своїм знайомим із Еквадору, з уряду, людина з уряду Еквадору. Цей з Еквадору Артуру подзвонив в столицю Колумбії Боготу, а Боготи подзвонили в порт Картагена, сказали: «Спокійно, Валерій Кришин наш парень, ми його знаємо, все в порядку, дати йому давати світло». Менше ніж, мабуть, робочий день пройшов. У нас вже був після обіду, в Колумбії, в Україні це був якраз початок робочого дня. Тобто, і враховуючи те, що це все було вночі, що у нас робилося все це зранку, в робочий день, а в Колумбії і Перу ці всі дзвінки відбувалися вночі майже. І коли ми на ранок отримали дзвінок від представника мого, від посольства Перу на цей мобільний телефон капітана Хагена, я сказав, Сергій, по-моєму, звати його, консул казав, що Валерій, все в порядку, йди в міграцію, там тебе вже ждуть, паспорт готовий, 6 днів візи тобі дали, безвізово, дали штамп на 6 днів. Я коли пішов, все це отримав, повертаюся назад з усіма документами, все класно, ніхто не в'язниці ніде, ніхто нікуди не забирає. Капітан Хаган розцвів, тому що він весь цей час сидів з білим кольором обличчя, він собі вже малював в уяві, де в нього буде фотографія в його карцері висіти із його яхтою і так далі, і так далі. І потім він мене питає: «А ти хто такий взагалі? Як так, що буквально один імейл, відлетів з комп'ютера один імейл, зранку подзвонили і в тебе вже віза стоїть в Колумбії, в порту Картахена. Ти хто такий? Ти син президента чи може прем'єр-міністра?» І тоді я завжди пишаюся, що я українець, але в той момент я особливо так сказав: «No, I'm just Ukrainian». Але ще після цього, коли ми звантажили мотоцикл на сушу, все в порядку, я зібрав всі документи, пройшов таможню для мотоцикла, або хто перетинав кордони Україна, Росія, Білорусь, Молдова, то знає, що таке оформлення тимчасового транспортного ввозу. Це треба купу документів оформити на мотоцикл, що ви не збираєтесь там продати. І така канітель бюрократична, особливо присутня у всіх країнах Центральної Латинської Америки. І я цим займався майже цілий день в Колумбії. Але коли я все вже оформив, то я поїхав 6 днів через Колумбію. 6 днів я їхав майже, кожен день мене отак от колихало на мотоциклі, хоча я їхав прямо, рівно. Просто в мене морська хвороба була всі ці 3 дні, поки ми йшли через Карибське море з Панаму в Колумбію. Тому в мене ще дуже довго були відходняки, я дуже довго ще їхав, і мене тошнило майже 6 днів цілих. Але 6 днів достатньо було, щоб зрозуміти, що Колумбія – офігенна, класна країна. Всім рекомендую туди їхати, відпочивати, дуже дешево, дуже багато фруктів. Дуже тепла нація, дуже класно сприймають іноземців, про Україну майже нічого не знають. Коли одна бабуся дізналася, що я з України, вона чомусь до сих пір собі думала, що в Україні Чорнобиль і ми не можемо вирощувати нічого на своїй землі. Я кажу: «Якби ви знали, що ми тут думаємо в Україні про Колумбію, що в кожного третього АКМ і в кожного другого посеред хати насипана гора кокаїна, і той кожен третій стережає цю кучу кожного другого. Вам би теж було б не так би весело, як мені зараз чути про те, що у нас до Чорнобиля, і ми всі якісь
трошки з відхиленням. От. Ну, як би там не було, але класно мене сприймали, в Колумбії дуже цікаво. Тепер як мінімум 0,1% 0,1% населення Колумбії, де взагалі всіх країн Латинської і Центральної Америки, знають про Україну, бо я їм показував фотографії дуже багато. Ще такий цікавий момент, коли мене часто запитували, звідки я, який país, яка країна, який, звідки. І я кажу їм всім, Україна, вони кисти Україна, що таке Україна? Я їм пояснюю, Україна, Совєтіку Юніон, вони, мучо гранде, показують дуже Радянський Союз, всі знають, що таке Радянський Союз. Але коли конкретно запитують мене, а де ж таке Україна, то я завжди всіх за руку або за петлі, хто не хотів сам іти, я підводив і постійно пальцем тикав усюди, кажу, есте Україна, тут в мене карта є, і жовтим кольором Україна виділена. Так саме в цьому місті в мене вже із жовтого кольору перетворилося на біле, тому що більше всього сюди пальцем тикав і затер уже місце. Але багато людей дійсно бачили, дивилися, о, це Україна, а раніше не знали, де Україна. Ну тепер знають. Після Колумбії була країна Еквадор, перетин лінії Екватору, потім Перу, в Перу. Багато також цікавих пригод було, в Перу не дуже люблять людей з білим кольором обличчя. Діти ж бурлялися камінцями періодично. Взагалі цікавий такий феномен про Перу. Раз вже, я думаю, що сьогодні, да, якщо вже ми почали говорити про географію, то я тут пару слів скажу про Перу. Такий цікавий політична географія. Такий цікавий феномен. В Перу взагалі валовий продукт весь національний, він із 70% приходиться на Куско, Мачу-Пікчу, де знаходиться, і на Ліму, на столицю Перу. Вся решта території Перу абсолютно не приймає ніякої участі в цьому створенні цього ВВП. А тільки ці два місця. І всі, тобто, відповідно, люди, білі люди, які приїжджають, туристи в Перу, вони якраз і везуть ці 70 ВВП. Але люди в селах маленьких і в каньйонах, куди білі туристи не заїжджають, а що туди їхати, там немає нічого, бо в Перу це ж Мачу-Пікчу, всі туди приїдуть в Мачу-Пікчу, або на озеро Тітікак, яке знаходиться на кордоні з Болівією. Все, більше місць ніяких немає. Тому, коли ви заїжджаєте в село, то всі місцеві вибігають на вулиці, кричать «грінго, грінго, грінго», що означає, ну, американець, людей з білим кольором обличчя. І вони не розуміють, що я їм привіз ці 70% ВВП, що мене треба любити зранку до вечора. Щоб я не захотів, треба себе кормити, тому що я привіз 70% ВВП. Вони цього не розуміють, і більше того, вони навіть воєнничі налаштовані. В деяких місцях, саме таке найнеприємніше, що було, це, мабуть, діти ж бурляли камінцями, коли я проїжджав через саланькі села, а один підліток навіть замахувався сокирою, намагався перевірити, чи злякається гінго чи ні, чи впаде, чи не впаде. Вони просто рубали сокирою дрова на узбіччі, я проїжджаю, вони беруть, замахуються так, як наче кидають, і сміються, і дивляться, чи буде відхилятися, чи не буде. Але саме, що постійно, з чим я зіштовхувався в Перу, але це не означає, що Перу не... Люди там не погані, вони різні, вони другі, вони абсолютно другі. Дуже часто, коли ви зупиняєтеся на вулицях якогось маленького містечка чи великого і питаєте напрямок руху, куди вам їхати далі, називаєте місце, яке вас цікавить, місто, наступне по вашому маршруту, ну, конкретно по моєму маршруту, вони просто дивляться скрізь вас, дивляться якби начебто на вас, але скрізь вас, розвертаються і йдуть далі. Причому питання задавав я на іспанській мові, чітко, зрозуміло, куди, де знаходиться таке-то місто. Тобто це як мінімум вони відходили. Були такі випадки, коли ми вказували спеціально протилежний напрямок, при цьому хіхікає. Були такі випадки, а ще, знаєте, ще такий цікавий феномен, я помітив, взагалі вся Латинська Америка, люди вони творчі, але не технічні, мало технічні і географічні, як це називається, географічний кретинізм, да? Топографічний кретинізм, да. От, наприклад, вони ніколи не бачили карту, ну, можливо, і бачили, але не так часто, як може ми з вами. І коли стоїш з карти, а в мене GPS з собою я не брав, в мене були звичайні автомобільні карти автомобільних доріг, я їх купував на в'їзді в країну, на любій АЗС, можна придбати таку карту за 5, за 10, за 30, за 40 доларів. І коли зупинявся в якомусь містечку,
Я просто як когось із чоловіків, бо жінка безполезна, про такі теми говорити. Я когось із чоловіків намагався підвізати до себе, щоб вони мені показали пальцем, куди мені їхати або де я знаходжуся. Так от, якщо порівняти ситуацію, як це відбувалося, от, наприклад, ми зараз знаходимося з вами у Львові. У мене на карті відкрита Львівська Україна і Львівська область, якби в центрі карти знаходиться. Ви житель Львова, я заїхав у Львів і питаю, де я зараз знаходжуся. Ви дивитеся на карту, бачите, що там Львів, але пальцем водите біля Сума, там, біля Херсона, біля Харкова, пальцем водите, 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 і не можете знайти, де ми зараз знаходимося. Тобто вони карти рідко бачать, вони не розуміють, як на них дивитися. І ну, такий от, такий феномен цікавий. Після Перу була наступна країна Болівія, озеро Тітікака. Це там, де птичкам дуже важко літати, там, де мотоцикл практично не їхав. Максимальна висота, на яку мотоциклом я піднімався, це була 4600 з лишнім метрів. На такій висоті я не регулював нічого з мотором і з карбюратором, не інжектор, карбюраторний двигун. Я нічого не регулював, але ну, потужність дуже сильно падала. Потужність падала. Моя потужність так само падала, було важко дихати, були любі перенавантаження, вже були задишка. Але після Болівії, Болівія відвідав дорогу смерті, проїхався по ній, хто можливо знає, дивився Топ Гір, пам'ятаєте, тест-драйви внедорожних автомобілів, коли вони поїхали по дорозі смерті, де дорога має 4 метри ширини і 3 кілометри прірва, без жодної огорожі, без нічого. Зараз ця дорога вже закрита на офіційному рівні, вона відкрита тільки для охочих туристів, але уряд Болівії не несе жодної відповідальності, якщо там хтось зірветься і впаде. Але дуже багато атракціонів там для грінго, туди вони приїжджають і на них, вони одягають жилети червоного кольору, такі, як знаєте, як на цих на дорогах стоять робітники. Мабуть, що для того, щоб їх було легше шукати внизу потім, вони сідають на віліки, на mountain bikes, і групами по 10 чоловік спускаються, а дорога має на висоті 3 кілометри розпочинається і на висоті 1,5 кілометра закінчується. Як правило, така десь вона приблизно серпантинами, і вона постійно йде на спуск. Тобто всі подорожі зараз на сьогоднішній день по цій дорозі відбуваються туристично зверху вниз. Знизу вверх ніхто не їде, бо це ну, не прикольно, не кайфово, тим більше купити педалі. А всі вони, от сідає група, по 10 чоловік, дивно, що вони парашутів не дають, тому що якщо зірвається з велосипеда на 3 кілометрах, є шанс спастися, якщо тебе буде парашут ззаді пристегнути, аніж просто світло-оранжевий або зелений піджачок. Підприємчиві болівійці ще не додумалися до того, щоб зробити якісь маленькі парашутики для таких дяв. Так от, після цієї дороги я поїхав в пустелі у юні. В пустелі у юні я втратив свідомість перший раз за всю подорож, бо мотоцикл мій застряг, я застряг майже на 5 годин, довго його виштовхував. Знаєте, є таке слово сполучення «повна глина». От я не знаю, чи використовується це тут, на вашій землі львівській, але в Полтавщині кажуть, ну, капець, повна глина. І я тепер зрозумів, що означає слово «повна глина». Повна глина – це дійсно глина, це мокра глина, з якої тільки півників залишилося ліпити, тому що вона повністю така от, просто благодатна така почва для того, щоб ліпити півників. І ця глина заліпляє повністю всю трансмісію, повністю тут весь щиток заліпляє, всі зірочки, ланцюги, все-все-все заблоковано, і мотоцикл просто не їде. І мені прийшлося його розбирати, щиток передній, задній, весь вантаж розгрузити з нього. І 5 годин його по пальцями відковирював глину з ланцюга і зірочок, заводив першу швидкість, поштовхав 10 метрів, знову все заліпило, зупинився, я знову відколупав. І так 5 годин штовхався, я порсався там. І через тоді вже, коли я виїхав з цієї мокрої глини, поставив мотоцикл, задихався, дуже задишка була, і втратив свідомість. Впав, присів біля мотоцикла, приліг біля мотоцикла, на деякий час, не знаю скільки, можливо 5 секунд, може 10 секунд. І прокинувся і продовжив далі подорож до пустелі Атакама. Пустеля Атакама. Пустеля Атакама також цікаве місце, багато пригод, але не в рамках сьогоднішньої зустрічі. Треба просто до запитань. Ага, добре. Ну, в общем, тоді було приблизно далі так. Чилі до самого низу,
До Ушвай я не доїхав 400 кілометрів, бо мене вже вітром звалило до землі, тому що це був квітень місяць. Все правильно ви сказали, у нас квітень все квітне і пахне, а там квітень це вже осінь. І через що вже заморозки почалися, сильні вітри, урагані, і 400 кілометрів мене просто звело до асфальту. Слава Богу, нічого не зламав ні собі, ні мотоциклу. Але це був знак зверху, мотоцикл розвернувся на 180 градусів, коли падав. І я підняв його, він стояв вже в зворотньому боці, в напрямку Полтавщини. І все, я зрозумів, що пора їхати додому. Далі я поїхав додому через Аргентину по узбережжю по Атлантичному, до Парагваю. В Парагваю зустрівся з багатьма українцями, які переселилися в 20-х роках 20-го століття. Одну коротеньку історію, маленька, дуже смішна історія про Парагвай, зустріч з українцями в Парагваї і все, закінчу розповідь. Заїжджаю в маленьке село на кордоні Аргентина-Парагвай. Вечір десь приблизно такий зараз час. Я заїжджаю в це селище, містечко, зупиняюся, дивлюся на карті, десь поруч має бути кордон з Парагваєм. Тобто це місце прикордонна зона. І думаю, в кого б запитати, де знаходиться кордон до Парагваю. Іде прохожий по тротуару. Я його жестом підзиваю, чи не могли ви підійти, будь ласка, жестом. Так, до речі, дуже просто. Жестом можна попросити, будь ласка, якщо у вас є час, підійдіть, будь ласка, покажіть мені, куди їхати. Він відходить, цей чоловік, дивиться на мене, і я йому на іспанській мові питаю, де кордон до Парагваю. Він на мене так дивиться, і чисто українською. Хлопче, ти звідки? Аргентина, кордон з Парагваєм, 8 година вечора, 9, і мені... Я чуть не впав з мотоцикла, я кажу, я з України, кажу, а ви звідки? Каже, та і я теж з України, з нашої Нельдіка, але, каже, дуже давно ще дід мій переїхав, не дід, а батько, і мене забрав, а дідусею вже років до 70, мабуть. І він мені каже, до Парагваю, буквально, каже, кілька, 5 кілометрів до кордону, але, каже, тобі Парагвай сьогодні не треба. Поверни, каже, дві кварти направо, потім трохи наліво. І, каже, підійдеш до такого великого ангару, там буде написано 27 серпня, асоціація. Я кажу, так вас тут не, ви тут не один? Він каже, до нас тут ціле все поселення, все місіонність, це місто, де знаходився. Це в основному все населення українців, колишніх переселенців. І уявіть собі таку картину, я аж попрощався з тим дідусем, сказав, зустрінемося, він зрозумів, що я звідси ще не швидко виїду, бо заїхав до земляків. Я проїжджаю ці дві кварти направо, потім наліво, під'їжджаю дійсно до ангара, припарковані автомобільчики стоїть, 27 серпня асоціація, герб, три зуби сидить, і це все на території Аргентини. Я встаю з мотоцикла, беру руки шолом і заходжу в цей ангар. А там сцена стоїть, діти танцюють українських танців, там писанки малюють, сидять люди за столом старші. І я шоломом заходжу, підходжу до них, до їхнього столу, і всім кажу, добрий вечір. Вони раз так всі на мене дивляться, кажуть, і вам добрий вечір, а ви хто такий, звідки тут взялися? Я кажу, я випадково взагалі приїжджав, їхав. Це про те, що випадковість не випадкова. Кажу, не випадково проїжджав біля вас і вирішив заїхати в гості. І я залишився там на 4 дні. Дуже багато історій, дуже багато всього цікавого. Я відтіля привіз, особливо всередині, в собі, для себе, для подальших всяких цікавих проєктів. Але про них теж пізніше поговоримо, якщо в нас ще час. Після Парагваю далі була Бразилія. В Бразилії дійсно всі п'ють каву, дивляться серіали і грають у футбол. Це 100%. Бразильці така нація, з якою можна робити абсолютно все, окрім бізнесу. Тому що мій мотоцикл я оформляв майже цілий місяць, щоб він вилетів до Португалії. Після Бразилії була Португалія, Іспанія, країни Європи. Я повернувся додому, проїхавши в дорозі 307 днів, 63 тисячі кілометрів, 28 країн світу і так далі. Далі, після повернення було... Так, куди направляти? Ага, вже все, ага. Кілька фотографій із подорожі, я вам зараз покажу, а потім питання відповіді, якщо у вас буде. Маршрут країни, де я побував, це штат Орегон, Сполучені Штати Америки, штат дерева секвоя, в яких прорублені тунелі, через які можна проїхати навіть на пікапі. Гранд Каньйон, долина монументів Сполучених Штатів Америки, Монумент Велей, надзвичайно унікальне місце, взагалі супер.
пустеля Атакама в Чилі, пустеля у Юні в Болівії, де я втратив свідомість. Сезон дощів, я потрапив якраз туди, і унікальні такі фотографії були зроблені. А ця фотографія зроблена в пустелі Атакама в Чилі. Скульптура посеред пустелі стоїть, яка вказує на безпорадність людини, скульптор хотів показати безпорадність людини серед пустелі. Формат подорожі, як я вже сказав, не включав готелів, тому я зупинявся в таких маленьких поселеннях, з мексиканцями жив у них, колумбійців, поліцейські, які мене зупиняли, я їм по 10 копійок наших, по 10 наших копійок подарив цим чудовим. Попередив і кажу, «Este presento, presento». Вони, «Сі, claro, claro». Понятно, що не взятка, що тільки «present». Взагалі всі дуже люблять подарунки. Всі люблять подарунки без виключення. І дуже приємно, дуже важливо, коли ми їде сідемо подорожувати, брати щось, свою частинку себе, частинку своєї країни, культури, і десь дарувати, і там показувати, дарувати. У мене було дуже багато своїх наліпок зроблених фірмових, дуже багато копійок, я, мабуть, дві пригоршні взяв по 10 копійок, хоч вони важкі, але особливо для дітей, для поліцейських, це був найкраща забавка. Дідусь в Еквадорі, який зранку підійшов до мене, я пив каву, зібрався вже їхати далі, і він підійшов до мене і дуже довго вивчав карту, а потім спитав мене, а як же ж я звідси сюди, по океану? А я йому показав один рух, сказав одне слово, він сказав, точно, я йому сказав авіон, літак, тобто, він літаком полетів. Росія, ну і так далі, інші країни. Зустрічі з різними людьми на різних рівнях. Приймальня Арнольда Шварценеггера, в мене була запланована з ним зустріч, але не вдалося, тому що через зламану ногу, через затримку парома з Владивостока до Кореї, я майже на місяць запізнився в Штати. Його не переобрали на другий термін, він вже був не губернатор. Тому, коли я приїхав до нього і зустрівся з його секретарем, і в нас була домовлена зустріч, він каже, сорі, містер Арнольд дуже сильно зараз зайнятий, в нього купа різних справ, і він, на жаль, не зможе з вами зустрітися. Але я все рівно залишив йому подарунки від Федерації Герб, наш пам'ятний, і свої особисті там футболку фірмову, наліпки і листівки з Києва. Це з посол з нашим консулом України в Перу, який допомагав рятувати мене із Колумбії. Асоціація мотоциклістів Америки, президент Роб Дінгман. Чоловік, який потрапив в книгу рекордів Гіннеса, він 10 років подорожував навколо світу на мотоциклі Honda Goldwing, з нашим послом в Аргентині і з нашим консулом в Парагваї. Ну такі, тобто, багато офіційних зустрічей. На всіх офіційних зустрічах в мене була одна і та сама форма. Вишиванка, джинси і кеди. І все, більш нічого в мене не було з собою. Або інколи просто вишиванка, ці мотоштани, які зараз на мені. Після цього я повернувся, взагалі всю подорож вів собі, я вів свою колонку в журналі Bike. Кожен місяць я писав статті, тому кого є бажання, можна їх, в принципі, в архівній номері пошукати, подивитися. Це тут, не думаю, що буде дуже цікаво про аудиторію. Зараз я займаюся просвітницькою роботою. В принципі, про те, що я зараз вам тут розказую, тільки трошки в іншому форматі, в форматі повчальному, в форматі, як я виступаю якби прикладом для молодого покоління, що абсолютно все в цьому житті реально, можливо, абсолютно любу мрію можна здійснити, якщо для цього щось робити. Варто просто закрити ноутбук з форумом, на якому ми пишемо хочу, але і того немає, і, коротше, мабуть, не в цьому житті. Варто просто закрити і щось для цього робити, хоча б так. Це вже буде дія і вже почнеться процес, пазл почне складатися. Варто тільки розпочати. Не треба боятися почати. Саме страшно розпочати, але коли ви розпочинете, далі все піде по маслу. І, ну, це мрії здійснюються, я це довірю.